Слава Україні! Високодобірне українське буковинське панство товариство. Ми продовжуємо безперебійно мовити, і якщо чесно, то я вже за вами скучила проводити, в принципі, такі прямі ефіри, телемарафони в такому форматі. Ми маємо говорити з вами про сенси, але з позиції мудрості та глибини. І, звичайно, якщо ви спраглі насолодитися красою, ось цим добром в такому вимірі просто неба, до речі, зазначу, на єдиному в Україні півонієвому полі, то сьогоднішня наша розмова однозначно для вас. Ми маємо тільки облишити всі забобони, обмити совість, відтак одежу, залишити всі свої вади і підійматися. І тільки тоді у нас все буде Україна, ось така квіткова, прекрасна, півонієва. І я б хотіла вас з величезною радістю, гордістю познайомити з ідейними натхненниками. Поки що одним із них, завдяки кропіткій, скрупульозній праці, завдяки мізкам, умілим рукам, ми сьогодні маємо можливість бачити, споглядати, доторкнутися до цієї краси. Просто неба. Це Богдан Хмельницький, директор з маркетингу компанії «Флоріум». Я б хотіла, щоб ми сьогодні щоб ви нам сьогодні розповіли, поділилися. Знаєте, я просто згадала і хотіла процитувати з рядків Ліни Костенко. Ну, насправді така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Тому ми зупинилися, ми готові говорити з Богом, з ваші телеглядачі. Але насамперед, я б хотіла сказати, що, Богдане, тут ж, це, ми ж не просто говоримо про єдине в Україні півонієве поле. Єдина, найбільша колекція півоній і одночасне цвітіння 5000 кущів півоній ексклюзивних, колекційних, що найрізноманітніших сортів. Будь ласка, давайте розпочнемо з цього, тому що, я знаю, 3 роки тому створили поле, але тільки цього року його відкрили для відвідувачів. І, правда, сьогодні останній день, я думала, ми тільки одні тут будемо, але все ж таки ви бачите, ще людей дозволили, тому розпочнемо з цієї ідеї, тому що ти є ідейним натхненником цього. І слава Україні! Героям слава! Доброго дня всім глядачам телеканалу, доброго дня всій Україні, хто нас дивиться зараз. Справді, ми вирішили декілька років назад зробити таке дещо неймовірне. Це висадити якусь таку дуже-дуже гарну локацію десь недалеко від наших домівок, в нашій рідній Буковині. І 3 роки тому ми висадили це поле. Поле півоній, тут тільки півоній, нема більше ніяких інших квітів. І ось зараз той період, коли вони безпосередньо цвітуть, тобто червень місяць, вони вже цвітуть, вони вже доцвітають, деякі сорти тут є ранні, деякі є пізні, і деякі сорти вже відцвіли, їх вже немає, а деякі є тільки-тільки починають цвісти. Ось, ми взагалі-то, коли планували це все зробити, то ми не думали, що буде такий великий зворотній зв'язок від відвідувачів, які до нас будуть приходити. Ми взагалі навіть цього року ще думали, можливо, ще не відкриваємо, ще почекаємо і так далі, можливо, наступний рік відкриємо, але ні, вирішили все ж таки відкривати цього року і подивитися взагалі, чи буде цікаво людям, приходити, споглядати на цю красу. І виявилося, що дуже цікаво було. Ми цими вихідними зібрали тут майже 5000 людей за 2 дні, субота, неділя. Це привіт всім, хто був. Я знаю, що серед глядачів точно були люди, які у нас тут були. І нам це дуже приємно. І ми зрозуміли, що не дивлячись на ті часи, які у нас зараз є в країні, все одно люди хочуть приходити, хочуть бачити красу, хочуть насолоджуватися, хочуть любити, хочуть бути щасливими. І ми дуже раді, що ми змогли хоча б трішки додати
цього сенсу для людей, які приїжджали до нас, тому що до нас приїхали люди, були майже з усієї України, і ми також дуже сильно здивовані. Були люди, які спеціально там їхали зі Львова, з Тернополя, з Івано-Франківська, навіть з Миколаєва до нас були. Приїхали автобус, так, з Миколаєва. Так, були у нас приїхала одна група людей, які дуже сильно люблять півонії, захоплюються ними, колекціонують їх, і вони, коли побачили, що от аж в глибоці в Чернівецькій області таке поле є, вони вирішили всі зібратися і, не дивлячись на там сотні кілометрів, до нас приїхати, і ми були дуже сильно здивовані. І це поле також прийняло дуже багато людей, які вимушено переїхали до нас в регіон. Ми чули тут сотні історій, і вони, звичайно, для них це дисонанс, і дисонанс настільки щасливий, що вони були ще недавно під обстрілами, а зараз вони просто гуляють у нас тут на Буковині і бачать цю красу, бачать інших усміхнених людей, щасливих дітей. І ми зрозуміли, що ми ще принесли таку дуже важливу соціальну і психологічну місію для багатьох, хто сюди приїжджав до нас. І тому ось так. Ти, до речі, сказав, тому що я паралельно стежу за нашою прямою трансляцією, і якраз тут люди залишають ще найрізноманітніші відгуки. Я думаю, вони також засумували, скучили за такою формою ефірів. Але, зокрема, ти сказав так про соціальну і про культурну значимість, а отже і відповідальність. Тому що, коли я чую, і ти зазначив про історію, я б хотіла, щоб ти і поділився цими історіями. І що безпосередньо чекало на відвідувачів, які сюди приїздили 4-5 червня, так, в минулими вихідними. Я знаю, що було велолюдно, тому що вся стрічка Фейсбуку, Інстаграму, соцмережі, вся гуділа, і, звичайно, що було велолюдно. Що на них тут чекало, і я так розумію, що набагато чисельні відгуки ви вирішили продовжити, так, і сьогодні якраз останній день. Ну, ми ще подумаємо, можливо, ще завтра, просто півоні, вони вже доходять до свого, ну, максимального цвітіння. Завтра ми офіційно якби не відкриті, але якщо бажаючі будуть, ще захочуть подивитися, то ми, звичайно, ну, пустимо подивитися, бо ми не можемо, бо така краса, і ми розуміємо значення для людей. З самого початку це не було для відвідувачів? Так, взагалі історія цього, коли ми закладали, ми не планували це робити як туристичний об'єкт. Тобто, ну, не було першої такої думки. Ми взагалі хотіли висадити самі для себе, так як ми інтернет-магазин саджанців, і ми продаємо дуже багато в інтернеті. У нас більше там на сайті 100 сортів півоні, і ми хотіли просто висадити кожну півонію і подивитися, як вона буде цвісти, як вона буде виглядати, зробити власні відео, власні фото. Тобто ось така була перша ціль. Але потім воно почало набирати красу, і ми вже думаємо, о, це виглядає прямо як справжнє велике поле, і точно людям буде цікаво. Давай попробуємо зробити з цього туристичне місце. Ну, спочатку ми взагалі не думали, ми взагалі навіть спорились. Як ти думаєш, скільки людей прийде? Він каже, ну, я не знаю, там людей 100. Знаєш, я маю оптимістично. Я сказав це з нашим власником, з Петром ми говорили. Я кажу, 100 замало, ну 1000 точно прийде. А до кінця прийшло лише за 2 дні 5000 майже людей. Ми зібрали 160 тисяч гривень на ЗСУ, бо ми всі кошти, які були за ці 2 дні зібрані з входу, ми все віддаємо нашим Збройним силам, тому що це всі гроші потрібні зараз їм, і ми все робимо для них. Ось, і від такого шквалу людей ми зрозуміли, що це потрібно, що це класно, і на наступний рік ми вже будемо з цього місця робити ще більшу, ну, тобто ми будемо розширюватися, будемо робити повноцінну локацію, будемо ще засаджувати нові сорти, яких тут немає, зараз, на жаль, вже відцвіли, ми б вам показали, бо в нас тут є сорти, які там коштують там 50-60 гривень засадженець, а є сорти, які у нас коштують магазині там по 10 тисяч гривень засаджениць. За один саджанець. Це колекційні сорти. І насправді є колекціонери, яким дуже сильно подобаються, і вони готові в це купувати і вирощувати у себе. Ось, і ми плануємо теж засадити такими більш ексклюзивнішими сортами. Тому на наступний рік буде ще крутіше, ще гарніше. І ми будемо прославляти нашу Буковину, Глибоччину і всіх чернівчан.
Мене здивувало, зокрема, тому що якраз в Глибоці це єдине в Україні півоніє поле. І, звичайно, я знаю, що не тільки це єдина найбагатша, так, найбільша колекція півоній. У вас є й інші колекції, зокрема, і тюльпанів, та інших квітів. І, зокрема, ти вже так привідкрив так лаштунки, що ви плануєте, що у планах. І ще таке питання, тому що звідки завозили півонії? Більшість півоній у нас це Голландія, тобто, ну, ті, що цвітуть саме зараз, це трав'янисті півонії. В них їх найбільше взагалі в світі видів. Вони вирощуються в Нідерландах, і там взагалі дуже в Нідерландах взагалі дуже великі виробництва з саме саджанців цієї квітки, звідки ми завозимо і там вже продаємо по всій Україні. А тут у нас є також деревовидні півонії, які ми привозимо з Китаю. Їх роблять тільки в Китаї. Ми звідти спеціально літаками. Цього року були складнощі з їхнім транспортуванням, але все ж таки ми змогли їх привезти в Україну. І декілька років назад ми їх висадили були, мається на увазі ті сорти, що раніше. І, наприклад, от один з найулюбленіших півоній, які є взагалі у світі, то це жовта півонія. Чому? Да, вона там в нас ще трошки цвіте, але насправді вона вже також відквітла. Чому жовта? Тому що це найбільше років найвідоміші селекціонери в 20 столітті не могли вивезти жовту півонію. І є дуже така романтична і гарна історія про жовту півонію. Японський селекціонер Іто, у нього прізвище було Іто, він вирішив там покласти ціль свого життя, щоб вивезти жовту півонію. І він скращував дуже багато років, там червоні, з білими, з рожеві, там ще з іншими, з різних відтінків, і ніяк йому не вдавалося вивезти жовтий піон. І ось він там, не пам'ятаю, вже здається, 20 років він не міг це вивезти, і тільки в останній рік, коли він зміг змішати ті сорти, які потрібно, почала квітнути справжня, бо він хотів справжній жовтий колір, чистий, без ну, ніяких інших відтінків, чисто жовтий. І коли виросла ця півонія, він в той рік помер. І він, ну, історія гласіт, як то кажуть, що він не побачив цієї півонії, і в честь нього назвали окрему групу півоній, тобто є трав'янисті півонії, є деревовидні півонії, і є ще ітопівонії, і вже так іде, що всі жовті півонії, це ітопівонії, названі в його честь. От така цікава історія зі світу півоній. Ну, і ти знаєш, Богдана, я також знаю, тому що коли ти зазначив про автобуси, які виїжджали з центру України, так, з півдня України, з Миколаєва, ті люди, які приїздили сюди, ну, насправді там ж знавці, так, і як ви правильно називаєте півонію води, так, чи можливо, в якому, як які в них були емоції, які в них були враження. Тобто, давай так, якщо говорити про людей, які цим професійно займаються і приїхали сюди, і в глибоку, на єдине поле півоній в Україні, і, звичайно, що охоче споглядати красу, доторкнутися до цієї краси. Які взагалі емоції, які відгуки? Про це треба говорити. Так, зараз скажу. Дивіться, взагалі, вони нас добре знали, тому що ми, ну, найбільший інтернет-магазин в Україні, і саме по півоніях також, тому що у нас найбільший асортимент. І вони всі в нас купували, вони всі нас, ну, знають нас, і тут побачили випадково, що ми у Фейсбуці виставили, що от півоніє поле. Я кажу, що ми вирішили буквально, що ми відкриваємо це поле, бо ми до останнього вагалися, чи відкривати, чи ні, теж зважаючи на ситуацію. Ну, тому що також, по-перше, ми не були впевнені, чи поле доросло до того масштабу, що можемо вже запускати людей. Друге, це також наша ситуація, тобто ми не знали, чи люди будуть приїжджати, чи взагалі це буде цікаво у кому зараз такий час. Буде на часі. Чи буде на часі, грубо кажучи, да. Виявилося, що це не просто на часі, це ультра на часі, і дуже багато людей, ну, для них це було справді як
терапія для очей і терапія для також душі, для душі. Тому що душі треба теж лікувати, так, серце так, теж, так, думки так. Теж. Да. І насправді, чим більше ми говоримо, тим менше ми пропрацьовуємо свою біль. Іноді треба просто мовчати, просто ходити, дивитися на цю красу, вдихати її аромат. І для багатьох це було саме то психологічне лікування, яке вони так довго в собі тримали і чекали. Можна одну. Я тільки хочу сказати одну ремарку. Якраз Богдан зазначив про запах, так і про лікування. Про лікування очима через усі брами єства, коли нам потрібно, а хто ж буде лікувати наші серця, хто буде лікувати наші душі. Про це не треба говорити про війни, воно зараз на часі, але знаєте, що мені зараз найприкріше, що камера не передає цього неймовірного запаху півоній саме тут. Тому що неймовірний запах і, будь ласка, високодобірне, знову ж таки, товариство, панство, приїжджайте ще сюди, поки є можливість, тому що це така насолода для очей і для душі, неймовірна. Так, на чому зупинилися? Ми зупинилися на цих історіях, тому що так. Для людей це ультра на часі. Так, да. І тоді, коли ми зрозуміли, що потрібно саме робити таке місце, ми вже зараз, тобто ми це вже зрозуміли, що це дуже сильно потрібно нашим людям і взагалі всім, то ми вирішили, що от дійсно на наступний рік ми спробуємо зробити максимально таке гарне туристичне місце, яке би до якого приїжджали не тільки любителі і колекціонери півоній, а щоб приїжджали там і колекціонери гортензій, жоржин, там інших квітів, бо у нас також це є в планах, і ми насправді хочемо зробити таке місце, можливо, навіть як парк, тобто буде такий весняний, надіємося, це буде, це ще в планах, тобто ми ще не забігаємо наперед, тому що треба зараз максимально, в цей час треба максимально думати і про майбутнє, але старатися жити максимально теперішнім часом, тому що кожен день, поки ми тут маємо змогу насолоджуватися своєю красою, за нас наші солдати боронять оце все. І незважаючи на те, що це знаходиться, здається, що далеко, насправді воно недалеко, тому що воно завжди тут і тут. Тому я думаю, це буде то місце, де люди будуть приходити і відпочивати душею, і любити все, що тут є. Я 100%, я згодна, абсолютно підтримую. Тільки єдине питання, тому що в планах, я думаю, що гортензії, це буде надчудово, обов'язково впроваджуйте. Я думаю, поціновувачів є надзвичайно багато. Єдине, що питання, ви будете це тут робити, чи все ж таки, от я бачу довколишня територія, це буде все на одному місці, чи все ж таки локації різнитимуться? Тільки в Глибоці, чи й на території області? Взагалі-то в планах зараз, попередньо, що ми обговорювали, то це буде тут, також буде в Глибоці, тому що тут є ще наша земля, і ми хотіли би зробити з нею, ще щось продовжити робити. По-перше, по-друге, це місце вже, як нам показало, воно стало відомим. Якби ми цього не хотіли, чи навпаки хотіли, воно стало відомим. Тобто реально 5 тисяч людей сюди приїхали. Для нас це мега цифра. Ми навіть там уявити не могли, що настільки буде багато людей. І тому ми зрозуміли, що в принципі тут... Просто мені здається, що воно ідеально так підходить, тому що це в принципі доволі далеко від якихось трас. І воно знаходиться в полі, навколо нас зараз, шкода, глядачі можуть, можливо, не бачити, але навколо нас просто неймовірна природа, поля, деревця, сонце. І тут насправді просто, не просто прийти подивитися і поїхати, тут насправді можна гуляти, можна насолоджуватися. Тобто це таке місце, яке нам би хотілося тут зробити. Але в майбутньому побачимо, тому що, знову ж таки, один день ми думали одне, на другий день. Ми тільки у середу, от на вихідні ми запланували день відкритих дверей, і ми тільки в середу запустили, грубо кажучи, рекламну кампанію, тобто по своїх ресурсах, по своєму Фейсбуці, Інстаграмі, у нас там майже 500 000 підписників сукупно. І ми думали, от наші там глядачі побачать, наші підписники побачать і приїдуть. А насправді, лише ми запустили, в ту саму секунду почали писати всі видання, і ми вже тоді зрозуміли, що все так просто не буде, буде вже дуже багато людей, багато дізнаються. Тому ось так.
Але все ж таки так була дискусія всередині компанії про те, чи наскільки вона була серйозною, ця дискусія, так, чи на часі зараз це робити, тому що як не як це найпідліше, найцинічніше російське вторгнення, і так і оця кодола натягнута тятивою тягнеться з 24 лютого. Попереду невідомість, ми не знаємо, що далі. І я прекрасно пам'ятаю ті моменти, коли навіть не дозволяєш собі посміхатися, тому що на передовій, на фронті гинуть хлопці, гинуть волонтери, гвалтують українців, дітей. Це неприпустимо. І тут постає питання, а нам треба ж якось, поки Бог відвів цей час, боротися, працювати на перемогу і жити далі. І це якраз про те, що ми говорили, так? Лікування цим. І з третього боку, я ж прекрасно розумію, що ось цей захід, оця подія стала можливою, тому що ви об'єднали зусилля бізнесу і культури. Тому наскільки ця дискусія була гостра, чи взагалі вона була короткочасною, так? І хто все ж таки сказав, за ким була ось ця, хто поставив крапку в цій дискусії, все, ми робимо, тобто вагань вже не було. Да. Ну, це так грубо кажучи, ми не то, щоб дискутували, ніяких дискусій не було, тому що ми працюємо вже дуже довго разом, і ми знаємо всі плани, які ми плануємо робити. Просто єдине було питання, це дійсно в якому форматі. Тобто, чи ми це просто відкриваємо, грубо кажучи, там для місцевих, і ми так і думали. Ну, насправді, ми так і думали, що ну, хто буде їхати кудись так далеко. Тобто, ну, ми думали, що ніхто не буде їхати. Ми такі думали, ну, місцеві там прийдуть, там глибока, ну, максимум там хтось ще німців приїде. Знаєте, і тому це було питання тільки в очікуваннях, що воно не було таким великим. Але ми одразу сказали, першу ж секунду, що все, що ми на вході заробляємо грошима на цьому, ми одразу перечисляємо на ЗСУ. Це найголовніше нас зараз, тому що наша компанія вже дуже багато передала і транспорту, і грошей, і загиблим сім'ям, тому що у нас, на жаль, один співробітник нашої компанії загинув на фронті. І тому для нас це надзвичайно гостро. І ми готові допомогти всім, чим можемо. І ми вирішили, що ця краса має бути передана хоча б в вигляді грошей нашим бійцям на передовій, тому що дякуючи тільки ним, ми можемо зараз тут стояти. Все, це саме головне. Ось. І зараз більше дискусія йде, в якому форматі це продовжувати. Ось, да. Оце саме головне, тому що справді чекати ще рік на наступне цвітіння півоні, а можна вже там паралельно думати про висадку якихось інших рослин. Тобто, до речі, буде дуже цікаво почитати, може наші глядачі в коментарях напишуть, які квіти поле, яких квітів вони би хотіли побачити. Пишіть, нам буде цікаво почитати. Я думаю, ми приймемо до уваги всі ваші побажання. Ну, чому все ж таки я вважаю, що півонія, вона, якщо не найкраща, то, напевно, одна з найкращих, найгарніших квітів, тому що, насправді, такого великого насичення квітки, такого аромату, такого куща, з якого виростає з одного саджанця, ну, мені здається, такої квітки, ну, майже не існує. І тому півонії – це все ж таки то, що, ну, я дивлюсь на них, я прямо от закохуюсь у них, і так само люди, які приходять, вони перший раз такі, ух ти, класно, нам дуже подобається. Тому ось так, пишіть, ми почитаємо. Так, до речі, якщо вже і Богдан попросив, ми направду чекаємо ваших коментарів, на поле яких квітів ви очікуєте, тому що в руках цих людей, як Богдан, компанія Floriom, немає нічого неможливого, і вони готові втілювати будь-які ідеї в життя. І мені було, до речі, дуже цікаво почути твою думку, чому саме півонія, тим паче, як це сприймає чоловік, тобто, і взагалі, якими ти квітами також надихаєшся. Я розумію, так, дівчачі вподобання, жіночі вподобання – і розуміння квітів. Насправді це дуже потужна енергетика квітів. І ми прекрасно, тому що в нас є чимало зброї з назвою, так? І, зокрема, піон, але піон – це не тільки зброя, це передусім квітка, а отже дуже вибухова по-іншому енергетика. Тому я думаю, що нам зараз, в принципі, я буду стежити за коментарями, а можливо глядачі потім поділяться і обов'язково скажуть, чого б вони очікували. Я знаю, що ця подія, взагалі, подія, ми говоримо про одночасне цвітіння приблизно так 5000 кущів. Тут 100 сортів, приблизно 100 сортів. Ви бачите, телеглядачі, що різних кольорів абсолютно, відтінків, і, в принципі, Богдан вже розповів. Але ця подія відбувається один раз на рік.
зараз воно якраз воно відцвітає. Я бачу пізніше, так, коли ви садили півонії. Так, ось цей, зокрема, сорт, який перед нами. Що далі за цим стоїть? Якщо можна, про технологію, про сам процес. Як ви вже готуєтеся, як ви будете готуватися до наступного сезону? Повторюся на то питання. Нам відповіла Олеся Шевчук. Дякуємо вам, пані Олеся. Лаванда. Чекають лаванду. А я, зокрема, чекаю гортензію. В нас в регіоні вже просто були квіткові поля, безпосередньо це там тюльпанові поля є в Чернівецькій області. Також було лавандове поле. Можливо, навіть в цьому році воно також буде відчинене, бо лаванда також зараз має квітнути в червні місяці. І тому ми коли задумали це 3 роки назад, то ми не думали, що це буде поле. Тобто у нас не ставало таке питання, а давай щось таке, щоб це було прям поле і щоб люди приходили. Тобто ми реально хотіли для себе це висадити, саме оці сорти, але воно вже перетворилося в таке повноцінне поле, повноцінну туристичну локацію. І чому півонія саме, і чому ми саме це? По-перше, у нас в один рік було доволі багато саджанців, тобто ми закупили велику партію і там продавали, але багато лишилося ще й такого по чуть-чуть, і ми якраз думаємо, о, давай це по чуть-чуть лишаємо і висадимо. Півонія, в чому вона краща, мені здається, за інші квіти? По-перше, вона майже не потребує такого дуже особливого догляду. Насправді вона дуже проста в догляді, вона чудово зимує, особливо деревовидні півонії, тому що це такі, вони вирощуються в Китаї, в них величезна стовбурова система, коренева система, і тому вони взагалі, вони просто ранні, і зараз їх немає на полі, але на наступний рік вони будуть. І вони дуже легкі в догляді, вони легко зимують, вони дуже гарні, в них найгарніший аромат серед усіх – це 100%. Ні одна квітка так сильно не пахла, як ми отут зараз стоїмо і можемо насолоджуватись, ну, крім гіацинта. Ну, гіацинт – це така квітка, в якої аромат не всім подобається. Ось. І зараз вже ми зрозуміли, що ця локація стане популярною, то ми вже будемо думати саме з таких цікавих квітів. От, наприклад, мені дуже сильно подобаються жоржини, і я дуже їх люблю, їхні форми квітів. Мені дуже подобається, як вони квітнуть. Я був в Голландії на полі гортензій в нашого постачальника. Він вирощує для себе, вирощує теж такі величезні поля. І, наприклад, коли все засаджено тільки зеленими гортензіями, другий тільки рожевими, другий тільки червоними, то виглядає це мега круто також. І тому ми от думаємо між цими форматами. Але все ж таки ми ще подумаємо насправді, тобто ж, які квіти, тому що треба враховувати також ситуацію там нашого клімату, нашого ґрунту, хоча в нас ґрунт чудовий в Україні, тобто майже все, що не тикнеш землю, воно все виросте. Тому ми будемо над цим питанням ще думати, і я впевнений, що ми посадимо щось таке, щоб кожна людина прийшла і сказала: «Вау, ну так, як зараз». Ти тільки це сказав, я не знаю, це за законами Всесвіту працює, тому що промовляє Бог, тому що промовляє добро, і перебувати тут по-іншому просто не може бути. І ось, до речі, Інна Колосок написала, що ви неймовірний, дякуємо вам за таку красу. Суми плюс глибока, любов. Однозначно, ми дякуємо вам, пані Інна, за те, що написали такі чудові, добрі слова. Нехай повертається сторица, як і кожному телеглядачу, добром, звичайно, що ми обов'язково переможемо, однозначно, тому що ми примножуємо, звичайно, що в нашу перемогу. До речі, Богдане, ми паралельно говоримо, зокрема, про півонії, про квіти, про те, як ви створюєте цю красу, але з іншого боку, я також хочу запитати, тому що я не дарма сказала про об'єднання так зусиль бізнесу, культури, тому що тут, на цій квітковій атракції, локації, минулими вихідними, зокрема, розгорнули 15-метровий стяг України, тут виконували гімн України, тут не просто милувалися цією красою. Йдеться про величезну також і культурну складову, і соціальну відповідальність. Зокрема, хто із тих відомих українських особистостей, людей сюди приїздив? І, звичайно, що ми вже говорили про відгуки пересічних, прекрасних, неймовірних українців, але все ж таки, і як зараз, ну навіть не зараз, останні 3 місяці для бізнесу? Я ж прекрасно розумію, що це, ну, просто в голові навіть не вкладається,
відбувається, і, зокрема, те, як ти говорив, охарактеризовував процес, навіть ті самі саджанці, так, щоб вони прилетіли з Китаю, з Нідерландів, ну це просто колосальна робота. Так, якщо говорити про бізнес, то ми, так як і всі інші, звичайно, ми постраждали, і, напевно, немає нікого в Україні, хто би не постраждав від, від цього, що відбувається, бо це просто в голові не вкладалося, що, я знав, насправді, не то, щоб знав, я відчував, що Росія рано чи пізно на нас нападе, тому що той, хто може відкрити книжку з історії України, прочитати від Київської Русі і до зараз, то він може зрозуміти, що все життя, поки Росія у нас під боком, то вона нас або завойовує, або нас нищить нашу культуру, нас як націю. Тобто для мене не було сюрпризом не то, що було у 2014 році, у 2014 році, не то, що сталося зараз. Але все ж таки треба розуміти, що багато людей, вони живуть, намагаючись не думати про погане, і це добре, і мало хто міг до цього підготуватися, і бізнес абсолютно так само, тому що бізнес дивиться тільки вперед, і насправді ми взагалі весна у нас – це сезон, коли люди всі саджають, всі квіти дуже гарно квітнуть, і тому це той період, коли всі просто радіють життю, тому що весна прийшло після зими, і всім класно. Що ми зробили в першу чергу, це, звичайно, там реорганізували деякі процеси в компанії, тому що, зрозуміло, там деякі постачальники позакривалися, тому що вони, наприклад, були на Східній Україні, вони були обстріляні або вони були окуповані, і все. Тобто ми не змогли там закупити деякі товари, тобто деяка частина там бізнесу відпала одразу. Дуже багато було знайомих працівників, колег, з якими ми працюємо вже роки, вони також Східної України, просто в одну ніч почали нам всім, знайомі дзвонити, питатися, чи можна до вас приїхати, хоча б там переночувати, тому що вони не знають, що там відбувається, що з їхніми домівками. Ми прийняли тут величезну кількість знайомих, друзів, людей. Грубо кажучи, ми, так як і кожен бізнес, напевно, ту секунду, став просто робити все, щоб держава вистояла. От абсолютно все. У нас там був транспорт, декілька автобусів наших особистих, і ми одразу передали половину з них на армію, тому що в перші дні тоді взагалі майже нічого не було, всі організовувалися за секунду, і дякуючи нашим волонтерам і таким бізнесам, маленьким, середнім, великим, тому що там то, що зробила там Нова Пошта, Розетка, і взагалі як бізнес наш відреагував на ці всі події, це можна тільки дуже багатьом людям похлопати і сказати дякую за те, що вони змогли це все організувати. Тому що просто щось дати – це не так важко. Важко саме організувати цей процес, допомогти людям. І тоді перший місяць це був… Тоді бізнесу не було. Реально, ми перший місяць взагалі не працювали. Ми молилися кожен день на те, щоб Київ вистояв, вистояли ключові міста. Тому що ми розуміли, якщо цього не буде, то ніякої України вже в такому плані також не буде. І нас також не буде. Тому що, наприклад, взяти наш інтернет-магазин, то у нас 50% продажів – це Київ. Тобто зрозуміло, що якщо в Києві йдуть бойові дії, то зрозуміло, ми також половина бізнесу одразу втрачаємо. Тому ми всі поєднані між собою, і шана ще раз нашим солдатам. Ми все тут в тилу, дуже багато бізнесів, моїх знайомих, колег, ми дуже багато віддаємо свого і працюємо над тим, щоб в кожного нашого солдата були ті забезпечення, які потрібні. Волонтери, декілька моїх друзів працюють взагалі день і ніч до сих пір, і вони возять машини, возять екіпіровку, тобто все, що потрібно. Тому ось так. Для бізнесу це тяжко, але ми вистоїмо. Це 100%. Ми вже вистоюємо дуже-дуже добре. І тому ми дивимося в майбутнє тільки позитивно. І я, як ти зазначив, я думаю, що всі українці аплодують, направду, таким свідомим людям. І, до речі, паралельно, тому що стежу за коментарями, надзвичайно активні наші телеглядачі, зокрема, Марія Данилюк пише, що хризантеми. Хоче бачити хризантеми. Тому, будь ласка, врахуйте. І, до речі, ще, якщо можна, я знаю, що це ж не єдина шляхетна справа,
завдяки компанії Флоріум, завдяки тобі. І я пам'ятаю ці перші, зокрема, тижні підлого повномасштабного російського вторгнення. Я знаю, що ти і житло своє віддав, і, зокрема, все, що можна було, ти всеціло намагався допомогти, зокрема, бійцям і також переселенцям, таке ж самим українцям. Ну да, як я вже казав, тобто справді було просто один момент. У нас дуже багато партнерів на Східній Україні, і вони почали всі нам дзвонити, друзів. І бо ми от Чернівецька область, і ми ніби як далеко, і вони просто їхали. От як пам'ятаю, мені розповідали купа цих історій, що вони просто їхали в невідомість. І просто в одну секунду вони кого-небудь згадували, да, навіть якщо ми не спілкувалися там чисто по роботі, але вони кого-небудь згадували, щоб взагалі хоча б позвонити, хтось, вроді би, я пам'ятаю, живе в цьому регіоні, можливо, вони нам допоможуть. І ви ж уявляєте, це пів країни просто переїхало в іншу половину країни, а і ще за кордон. Тобто, то там от через дім нашого власника Петра, він за 2 місяці у нього в домі постійно змінювалися між собою, бо настільки багато друзів і знайомих просто приїжджало, їхало. Ну, напевно, сімей 20. Він отак по декілька днів в нього жили. І низький уклін всім тим людям, які так само робили, які так само зараз продовжують робити. Тому що без вас, без нас України не буде. Якщо ви думаєте, що ви нічого не вирішуєте, що там ваша 1 гривня, там, коли ви донатите комусь, такому це допоможе. От воно допоможе. Потрібно робити хоча б щось, чим нічого. От потрібно робити хоча б щось. І обов'язково ниточка по ниточці, з цього і є оце внутрішня сутність українців. Чому нас не можна перемогти? Тому що ми нікому не дамо нас перемогти. Дякую тобі, Богдане, за ці слова. Ми маємо розуміти, ми маємо про це голосно говорити, усвідомлювати, тому що ми абсолютно незламні, апріорі. Це аксіома. І я хочу сказати, що все ж таки є чимало прихильниць гортензії. Зокрема, Наталя Попеску пише, що от гортензії. Тому також обов'язково врахуйте. Все ж таки, ми зараз перебуваємо на єдиному в Україні півоніївому полі. І, звичайно, якщо чимало є людей, які захоплюються, надихаються цією красою, вирощують вдома півонії. Тим паче, що ми знаємо, що це і тренд що найрізноманітніших заходів, що найрозкішніших, так? І це весільний тренд, зокрема. І татуювання. Тоді, якщо можна, про значення цієї квітки, чому саме так, символізм. І якщо можна, які б ти дав поради у вирощуванні, звичайно, що цієї квітки? Культурне значення насправді цієї квітки, воно дуже велике, воно ще набрало свій час з Китаю, тому що вважається, що це перший раз ця квітка заквітла в Китаї, і вона така, типу, як східної культури. В останній час справді дуже багато я бачив дівчат, які набивають собі татуювання. Якщо обирають якої квітки, то там раніше воно були там троянди, там як самі популярні там для татуювань, то зараз я багато де зустрічав саме півонії. Тому в сучасному житті вони справді відіграють для садівників дуже-дуже велику цінність. Ну, ми займаємося вже квітковим ось цим бізнесом саджанців цибулини і насіння вже 10 років, то десь 10 років тому вони ще не були такі популярні, як останні, напевно, років 3-4. Тобто, справді, ми коли почали завозити в Україну ось цю величезну кількість сортів, саме коли людина просто не мала де купити там жовту півоні або там з якимось відтінком, то зараз у них є ця можливість, і звичайно, вони стали: ось я хочу ще цей саджанець посадити, ще цей. І насправді там в моєї матері вдома навколо все в півоніях зараз. І тобто виглядає просто мега круто. Тому, якщо ви бажаєте, дорогі глядачі, то зробити вдома своє маленьке власне поле можна. Насправді дуже легко, особливих, як я вже казав, там порад по догляду немає. Єдине, що можна сказати, що ця квітка саджається весною або осінню, її можна саджати і тоді. Квітує вона раз в рік, в кінці травня, початок середини червня. Все залежить також від погоди, тобто якщо буде дуже сильне сонце,
то вона просто дуже швидко розкриється. Якщо буде менше сонця, то вона буде трошки, ну, трошки довше розкриватися. Тобто, якщо вона буде в якомусь затіненні, наприклад. Ось, тому що, наприклад, тут поле, вони цілий день на сонцю, і вони дуже швидко розквітають. Наприклад, в мене вдома вони посаджені прямо так, в такій тіні за будинком, і вони цвітують довше і пізніше, чим ось ці, наприклад, сорти. Тому також дуже важливо, де ви її посадите, якщо ви хочете її виростити. Ось так. Ось так. В принципі, це доволі просто. Тобто півонія – це та квітка, яку дуже класно посадити. Ну, насправді, там і гортензія так само, вона не потребує там особливих доглядів. І кількості квітів, які зараз, ну, наприклад, у нас в інтернет-магазині, 3,5 тисячі різних найменувань квітів. Тобто від найбільшої колекції тюльпанів в Україні, у нас її зараз 250 сортів на сайті представлено. І то ви можете обрати взагалі будь-що хочете, посадити де хочете, і у вас все обов'язково виросте. Ну, раніше такого не було. Зараз, дякуючи глобалізації, дякуючи, знову ж таки, розвитку бізнесу в Україні, і ми змогли стати на дуже хороший рівень. І зараз реально дуже багато людей можуть посадити то, про що раніше вони навіть мріяти не могли. І, зокрема, дякуючи нашим захисникам і захисницям ЗСУ, маємо можливість милуватися цією красою, доєднуватися, доторкнутися, насолодитися цим запахом. Зокрема, зазначу про символізм і паралельно дивлюся за нашими коментарями, які залишають наші телеглядачі. Скажу, що, знову ж таки, зазначу, так, піон – зброя і півонія – надрозкішна квітка, яку ви тільки маєте можливість тут зараз побачити, тільки з одного телеекрану. Позаду нас, до речі, ви бачите, як тут влаштували прекрасно фотосесію. Я думаю, що так минулими днями тут чимало було таких випадків і так чимало тих інфлюенсерів, лідерів думок сюди приїздили, так бродювали ледь не півдня, аби зробити. І, знаєш, це говорить якраз про те, що унікальні місця надихаються, і це дуже добре. Але маю ще одне запитання, тому що ти зазначив про те, що Київ, так, половину якраз, це якраз оті активні покупці, це якраз Київ, Київська область, кількість населення, звичайно, ще. А якщо порівнювати з областями на сході України, півдні, захід, якою, звичайно, що була частка і є зараз. І мене цікавить, тому що настало літо. За цей проміжок часу, буквально останній місяць, тобто як можна так оці всі, я не знаю, як враховувати, там графіки, це все, як зросло, не зросло, люди почали цікавитися, замовляти, купувати, все спало, що відбувається зараз? І серед вподобань так само. Дивіться, насправді садова тематика зараз, вона також набирає своє нове дихання. Вона зараз дуже популярна, тому що потрібно розуміти, що, наприклад, ми робили дуже великий проект з садами Перемоги. Буквально недавно. Тобто це був проект, в якому ми з Оленою Рєпіною, з іншими активістами змогли зробити такий великий проект, де ми просто давали саджанці, щоб кожна людина могла виростити. Ну, ми давали по громадах, і вони засаджували це все разом. Тобто там яблуні, груші, смородини. Тобто, щоб максимально зробити оці сади, де люди зможуть потім вирощувати плоди і самі вирощувати вдома, наприклад, ті культури, які можна там, наприклад, споживати, то, наприклад, насіння і плодові саджанці – це дуже велика популярність зараз, тому що зрозуміло, всі хочуть вдома, всі не знають, що буде в майбутньому, як буде з продуктами і так далі. Тобто всі хочуть вдома щось мати, виростити власноруч. Тобто, і це нормально, це насправді правильно, і якщо у вас є можливість, там якась ділянка вдома, ще щось досадити, це робіть це обов'язково. Ну і, звичайно, ж треба розуміти, що дуже багато з міст виїхало в села. Тобто, і в селах, звичайно, в кожного є там дача, дім і так далі. Тобто, вони просто вийшли на подвір'я і зрозуміли, що треба, ну, в українця ж в душі настільки краса,
що не дивлячись ні на що, він хоче навколо зробити також красу. Як рашистські солдати, коли приходили до нас, перша реакція була – це «как они сміють так красиво жити». Знаєте, ось це насправді сутність українців, ми не можемо по-іншому, тому що ми нація високої культури, і попит на квіти, на саджанці квітів, на цибулини квітів також дуже великий, навіть зараз, не дивлячись на ці всі події, тому що ми розуміємо, що це ще дуже глибинна психологія, наприклад, жінок, тобто вони, коли саджають щось, вони доглядають за цим, як за власним дитям, і вони вірять глибоко всередині, що це, якщо ця квітка виросте, значить обов'язково все буде добре. Тобто ось така є глибинна жіноча все психологія. Все буде однозначно, що все буде Україна, зважаючи на кількість. Так, так. І тому по областях, як змінилося, звичайно ж, велика міграція нашого населення примусова, і, звичайно ж, змінилося все, але на ті місця, ті міста, де продовжують жити велика кількість людей, наприклад, Дніпро у нас зараз в лідерах по купівлях, і Дніпропетровська область, якщо говорити про східні регіони. Київська область вже почала. Тобто воно потрошки-потрошки оживають ті регіони, які ще недавно дуже сильно постраждали. Бо, знову ж таки, повторюсь, для людей ці квіти відіграють дуже важливу роль в житті. Тобто вони справді хочуть мати біля себе щось постійно гарне, і це їх лікує. І ми дуже щасливі, що ми можемо їм цьому допомогти. Дуже цікава була ситуація, насправді, 13-14 рік, тому що до 13-го року у нас друге місце по купівлях була Донецька область після Києва. Да, і насправді дуже багато купували тоді туди. І також Крим було багато. Тобто, ну, після 14-го року це все почало змінюватися. І тому ми розвиваємося як в Україні, але зараз у нас також є інтернет-магазин в Європі. Тому ті українці, які живуть в Європі, можете знайти нас в Європі і також замовляти ті самі квіти, що ми продаємо тут. Ми так само продаємо і по всьому Євросоюзу ми відсилаємо. Тому ось так ми розвиваємося. Які, можливо, проєкти ви поставили на паузу? Вони призупинили діяльність? Тому що ти зазначив про об'єднання зусиль, зокрема, із культурою, з пані Оленою Рєпіною. А що ви також такого робили, що все ж таки, на жаль, зараз на це немає ані ресурсів, ані часу? Насправді, крім основного нашого бізнесу, там інтернет-магазину, ми ще дуже давно вже хотіли показувати красу людям. І перше, і була така ідея, у нас було 10 років в нашій компанії у 2018 році, і ми подумали, треба зробити якийсь подарунок нашим клієнтам, але якийсь такий прям значущий. Тобто, не там банально, там якийсь подаруночок, а щось таке класне. А у нас також є офіс в Нідерландах, тобто, який працює також, закуповує рослини і відправляє нам сюди. А в Нідерландах найгарніший парк квітів у світі – Койкінхоф. Впевнений, що дуже багато його знають, дуже багато про нього чули, тому що це просто гектари тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, абсолютно всіх квітів, які можна тільки собі уявити. Це голландці в цьому плані просто нереальні молодці. І ми були там. Фактично, там наш власник другий живе там. І виникла така ідея, а давай подаруємо 10 поїздок в цей парк. Тобто розіграємо серед наших клієнтів. В той момент, коли клієнти зроблять замовлення у нас на сайті, то ми в кінці сезону розіграємо серед них ці квитки. Ось, і ми розіграли, зробили тур, домовилися з туристичною компанією, зробили тур в парк Койкінхоф з компанією «Флоріум». І коли розіграли, на наступний день нас просто завалили повідомленнями і дзвінками, також клієнти, які хотіли, казали, нам все одно ми готові купити тур, лиш би поїхати з вами подивитися на парк. І ми такі, ага, зрозуміло, значить це людям також дуже цікаво. Як бачите, у нас дуже багато що відбувається, таке попробуємо, подивимося на реакцію і там вже далі будемо бачити. І так і сталося, ми зробили, і ми заснували, ми зібрали повний автобус людей, поїхали милуватися цим парком Койкінхоф в Нідерланди. І, яка там краса, у нас це частинка Голландії, от це дуже маленька частина, це зараз Піонове поле, це малесенька, муцюпусінька частинка Нідерландії, яку ми змогли тут показати. Ну, Голландія це все просто в несвідомих масштабах, і самий великий показник для мене особисто був, це коли ми з жіночкою виходили
цього парка Кокінгхоф, їй так десь під 80 років, і вона мені сказала, що ну все там, сім'я в мене є, внуків в мене є, життя я щасливе прожила, парк я побачила, можна вмирати. Тобто це було дуже смішно, але з другого боку це показує, наскільки в людини була мрія, і вона настільки хотіла побачити цю красу, що для вона, коли побачила, що ми зробили цей, ну, цю поїздку, вона просто кинулася і готова була все віддати, щоб з нами поїхати. Ось ми продовжили тоді цю ідею ландшафтного туризму. Ми заснували компанію Florium Travel. Але, на жаль, потім карантин, коронавірус, 2 роки. Ми планували на цю весну, але війна. І, на жаль, наш цей проект відкладається. Ми встигли після Кокінгхофа тоді ще поїхати в Версаль біля Парижу. Також там дуже гарний парк. І взагалі по Європі є дуже багато цих гарних парків. І як тільки все буде добре, ми переможемо, то ми обіцяємо, ми знову відкриємося і будемо показувати вам цю красу не тільки тут, в Глибоці, а ще й по всій Європі, яку ми тільки знайдемо. Богдане, насамкінець, чому ми переможемо і коли ми переможемо? За твоїм, звичайно, що інтуїтивним відчуттям. Так. Ми переможемо тоді, коли справді кожен українець відчує в душі себе українцем на 100%. Ось це, мені здається, найголовніше, тому що ми не можемо жити так, як ми, ну, скажімо так, частини того, як ми жили до цього. Тобто у нас велика проблема в нашій нації в тому, що ми в часи проблем, ми об'єднуємося нереально круто, і ми стаємо як моноліт і готові бити всіх ворогів, і ніхто нас не може нічого з нами зробити. А от в мирний час ми не так себе ведемо монолітно, як одна нація, як справді ті, хто хочуть бути не тільки в сім'ї європейських народів, а, скажімо так, стати як одною з зірок оцих європейських народів, а ми вже перетворюємося на неї, і ми поведемо світ справді в то русло, куди потрібно. Тому насамперед я хотів би звернутися до любих українців, що ми маємо боротися кожен день, поки вся та наволоч, яка зараз топче нашу землю, звідси не вийде, і ми маємо робити все для цього. І все тільки в наших руках насправді. Тобто не можна ніколи надіятися на інших, навіть на наших партнерів. Ми безмежно їм вдячні за все, що вони для нас роблять. Але маєте розуміти, що війна – це наша. Війна кожного українця. І ще раз, якщо хтось думає, що він ні на що не впливає, він нічого не може змінити, може, змінює. І у вас сила більше, ніж ви думаєте. І тільки так, коли кожен це усвідомить, ми тільки тоді переможемо. Однозначно, що так. Я б хотіла ще також додати, якщо можна, такі мої останні так реляції. Мабуть, я не дарма в попередньому запитанні відповіді обмовилася щодо Євросоюзу, значивши колишнього, тому що маємо говорити про дієвість, про дієвість структур. І, можливо, я зараз, як десь це робив Збігнєв Бжезинський в своїх візіях, предрікаю, не хотілося це робити в цьому ефірі, але, звичайно, що так, про розпад, тому що маємо говорити про результативність багатьох і підтримку. Але я погоджуюся 100%, що не маємо ми права перекладати відповідальність на інших українців чи на інші міжнародні структури. Це наша війна, і ми наближаємо цю перемогу. І, до речі, я знаю, що зробить Богдан Хмельницький разом із компанією Florium. Вже ми мріємо, звичайно, про той день, коли ми будемо ділитися одне з одним квітами, ось такими прекрасними обіймами. Я знаю, що на звільнених повністю територіях хлопці і дівчата компанії Florium засіватимуть ці території над розкішними квітами. Друзі, слава Україні! Ось так от просто неба, благаємо в Бога, просимо, тримаємося, тримаємо стрій, тому що на підмогу нашим хлопцям і дівчатам із ЗСУ. Ось такий потужний залізний тил. Тому спільними зусиллями на підмогу, вкотре і вкотре. Слава Україні! Героям слава! Тримаємося!